На Київ суне гроза. Синоптики попередили про небезпеку. Показуватиме свій характер природна сила практично по всій країні, окрім окремих регіонів. А у Москві взагалі випав сніг. Що ж там коїться, погляньмо у цьому випуску. Вітаю на каналі «Сейчас», закликаю підписатися і переходимо до новин. Український гідрометеорологічний центр попереджає, вдень в українській столиці та по Київській області очікується гроза. Негода лютуватиме до кінця доби 7 травня. Буде короткочасний дощ. Крім того, містян закликають бути готовими до південно-західного шквального вітру із переходом на північний. Його швидкість сягатиме 7 або ж навіть 12 метрів за секунду. Подекуди пориви сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температура повітря – плюс 18, плюс 20 градусів тепла. В регіоні оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Своєю чергою КМДА дала основні рекомендації, яких слід дотримуватися містянам під час сильного вітру. Всі вікна будинків щільно закрити. Прибрати з незастеклених балконів і лоджії предмети, які можуть випасти назовні. На дворі триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередачі, дерев. У разі потреби сховатися в найближчому приміщенні або природному укритті. Уникати перебування поблизу великих дерев, а також не паркувати поруч з ними автотранспорт. Зазначу, що погіршення синоптичної ситуації загрожує не тільки столиці, а й практично всій Україні. Втім, негода, ймовірно, омине південно-східну частину території. Але найхолодніше попереду. Вночі 8, 9 і 10 травня прогнозують заморозки від 0 до 5 градусів у більшості регіонів. Детальніше метеорологічну картину змалювала синоптик Наталка Діденко. Цитуватиму її далі. Найближчої ночі заморозки, ймовірно, на півночі та заході України. У ніч на 9 травня та в ніч на 10 число заморозки поширяться на більшу частину території України, окрім південної частини. Ну, вже у середу, за даними фахівчині, в Україні температура повітря коливатиметься в межах плюс 13, плюс 18 градусів. На крайньому півдні та на Закарпатті місцями плюс 20, плюс 22. Антициклони з південного, точніше північного, перепрошую, заходу Європи відсуває опади з нашої території, тому дощі на півдні та сході затримуються лише найближчої ночі. А вже в день 8 травня та впродовж 9 травня переважатиме повсюду суха погода. Кінець цитати. Тому, шановні, будьте максимально обережні та попередьте близьких про зміни погодної обстановки. Єдине, що радує, ми вже не побачимо снігу, на відміну від москвичів. Ранок вівторка для жителів російської столиці видався сніговим. У місті припорошені верхівки дерев, дахи будинків та машин, а з неба валить мокрий сніг. Згідно з прогнозами, така погода триватиме весь день, а вночі знову вдарять заморозки. При цьому температура повітря плюс 6 градусів відчувається як плюс 3, а отже діставати теплі речі столичним жителям таки доведеться. У місті встигли вимкнути опалення, але через похолодання подачу тепла все ж таки повернули. До кінця тижня ситуація не покращиться, очікується від 3 до 8 градусів. Вище нуля, на Білокам'яну обрушаться сильні опади і неймовірний вітер. Ну а пік всієї цієї «радості» в лапках припаде на 9 травня – російський «День Побєди», як вони у себе називають. До слова, як там готуються до свого параду «Побєдобєсія» – дивіться далі. На російську столицю насувається травнева снігова буря. Але не тільки там природа покаже свій норов. У ряді регіонів – великий і необ'ятний, масштабні пожежі та небувалі затоплення. Що це за синоптичний апокаліпсис насувається на наших сусідів? Обговоримо тут і зараз на каналі «Сейчас». Я вам пропоную одразу підписатися і переходимо до найцікавішого. Зима повертається до Москви. У російському мегаполісі випаде сніг до 3, ба навіть до 5 сантиметрів. Курделити може 7-8 травня. Зокрема, негода накриє райони на півночі Московської області, а на півдні регіону росіянам варто готуватися до дощів. Про це повідомив керівник прогностичного центру «Метео» Олександр Шувалов, передають російські ЗМІ. Ось що чекає на москвичів у найближчі дні.
В ніч проти вівторка, 7 травня, температура повітря опуститься. У Підмосков'ї до 0 градусів і нижче. Очікується дощ, по області – мокрий сніг. Прогнозується навіть встановлення снігового покриву з висоти снігу до 3-5 сантиметрів. Вітер північний – 6-11 метрів за секунду. У вівторок випаде до 30% від цієї травневої норми опадів. Сьогодні денна температура буде вже на 8 градусів нижча за норму. Синоптик додав, що сніг також може випасти у Ярославлі та Костромі, а у Свердловській області – вже. Лютої негоди не на жарт, наслідки аномального снігопаду продовжують усувати надзвичайники. Станом на 8 ранку за місцевим часом ще 4,5 тисячі мешканців області залишилися без світла. Відновлювальні роботи тривають у Дігтярську, Ревді, селищах Курганове, Кунгурка та Новоолексіївське. Закінчити їх обіцяють упродовж сьогоднішнього дня. Приблизно тоді повернеться і вода. Сєровський тракт теж засипає снігом. Подивіться, що знімають очевидці. Направлення Нижній Тагил, Нів'янськ проїжджає. Засипає просто видимость метрів 200, може навіть і більше. За прогнозами, буде холодною вся перша декада травня. Але пік весняної заметілі припаде саме в акурат до сакральної дати Путіна – 9 травня. В ніч до їхнього улюбленого Дня Побєди вдарять заморозки, а вдень буде всього 2-7 градусів вище нуля, повідомили у центрі Фобус. Але, схоже, Кремль не скасує своє улюблене «Побєдобєсіє» і все це дійство, навіть якщо з неба посиплеться каміння. Без параду вони не обійдуться цього року і вже активно готуються. У мережу виклали відео генеральної репетиції на Красній площі. По ній бравурно промарширували полки, батальйони та роти військ окупанта та розрахунки від суворовських, нахімівських, кадетських та музичних училищ. Також проходку відрепетирували жінки-військовослужбовиці, казаки та зведений військовий оркестр. Після цього проїхала механізована колона техніки. Поривчастий вітер не завадив навіть авіації зробити контрольний прогон. Цим хвалиться ворожа авіагрупа «Стрижі». Звісно ж, на параді Побєди буде представлена й окрема колона із загарбників, які безпосередньо беруть участь у так званій СВО, а насправді повномасштабній війні Російської Федерації проти України. День Побєди у Петербурзі планують завершити салютом. Там все традиційно – артилерійські залпи та пуски фейерверкових виробів. Але це вже зовсім інша історія. Як воно буде, побачимо за кілька днів. Я ж додам, що у Федерації не тільки сніжитиме, не припиняється паводок. Рівень води у річці Ішим тільки зростає. Розпочалася евакуація населення у зв'язку з підйомом води в Усть-Ішимі. 4300 осіб вже виїхали за межі рідних домівок. Про це повідомили у адміністративному центрі цього району Омської області. У Тюменській області рятувальники намагаються не допустити переливу води через федеральну автодорогу Тюмень-Ішим-Омськ, повідомляє МНС Росії. А на Оренбуржі масово надходять відмови на утримання виплат після повені. Після зауваження Путіна, замість обіцяних губернатором 20 тисяч рублів, влада регіону почала виплачувати вдвічі менше. Як то кажуть, люди бідкаються, а верхівка РФ розводить руками. Кому багато води, а хто молився б на неї, аби загасити пожежі? Лісові горіння охопили Іркутську область. Вітер, що розбушувався, несе вогонь у бік житлової забудови. У Братському районі палає кілька дачних кооперативів. За даними МНС, стихія охопила 30 будинків та господарських споруд. Мер Олександр Дубровін повідомляє, що ватра дуже серйозна і навіть закликає жителів евакуюватися. Такі ось перепади погоди та непослухи стихій бачимо у Росії. Але, повертаючись до 9 мая, як гадаєте ви, чи вдасться росіянам провести свої паради, як вони це планують? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
З вас вподобайка, підписка на канал «Сейчас». Не забувайте також тиснути на дзвіночок, аби не пропускати головного.